Друзі, вітаю. 4 липня. Слава Україні! Героям слава! І так, друзі, отримали сьогодні посилочку. Ну, я більше, чим уверен, що тут, скоріше за все, мед. І, звісно, що, стоючи на пасіки, 100 плюс сімей розпечатати посилку з літром меду, може, нічого тут і нема удивительного. Ну, друзі, я не для цього зараз буду розпаковувати. Я просто хочу... Як би то правильніше вам відповісти. Хочу вам донести то, що не потрібно, що потрібно в житті все ж таки ризикувати, щось робити, щось нове розпочинати, щось працювати. Чому от конкретно ці посилочки, цей чоловік, ми з ним вже, скоріше за все, 3 роки працюємо, а він від нас покупає бджолопакети, також він від нас купує матки, також він від нас і суш купує і тому подібне. Перший рік, коли він на нас купляв, це ми зустрічалися в Умані на заправці. Він сам із Києва, він спустився аж до Умані, бо наш маршрут був до Херсона. Прийшов за буквально за пару пакетами, не пам'ятаю скільки зараз точно, там перший раз, мабуть, було 4. Другий раз, мабуть, до 10 було. Чи як? Ну, я точно, друзі, не пам'ятаю, не буду зациклюватися на чому. Ну, чому веду? Що от чоловік, як розвивається у цієї людини історія? Він тільки розпочинав, він не лінувався от зробити такий маршрут, щоб купити пару пакетів. І на зараз, на даний момент, він цього року конкретно вже приїжджав до нас, так як він замовлення зробив на пакети. І відразу ми знали, що вести не будемо, навіть ще до того часу, поки не розпочалась війна, ми вже туди знали, що вести не будемо. Він домовився, що сам приїде. Все ж таки його не злякало то, що розпочалася війна, і навіть то, що він в Київській області, і він навіть живе там, де були бойові дії. Ну, він все ж таки приїхав за пакетами, придбав пакети, потім навіть купляв на ще суш, так як пакети почали працювати, а він не був підготовлений, потрібно було суш. Ну і бджолки йому принесли метку. Ну і зараз от він нам, скоріше за все, прислав свій урожай. Так що, друзі, під лежачий камінь вода не тече. Завжди треба щось пробувати, щось робити. Ви навіть не знаєте, до чого може довести. Ну, наприклад, чому веду? Я назву свій приклад. Я не знаю, скільки точно я вже займаюся бджолами, скільки це було років. Ну, нехай буде 12. Завжди у мене ця цифра в голові. І 4 роки назад вона була 12. І зараз вона 12. Я придбав всього лише 4 бджолиних пакети. І все, моє життя змінилось повністю. Воно повністю змінилося. Навіть ми в прошлому році знімали такий ролик «Наша п'ятилітня історія». Ну, туди він так називався, зараз би він вже називався по-іншому. Він би все називав «Наша п'ятирічна історія». Ну, зрозуміло, так як ми зараз намагаємося вести канал вже на українській мові. Потрошки сам розумів, що в мене з кожним днем все краще і краще виходить. Так що, друзі, розпаковуємо. І к чому веду? Ну, зовсім змінилося. Я коли придбав ті 4 бджолини, я не знав, для чого їх придбав, що я з ними буду робити. Я просто захотів тримати бджіл. До того періоду я не був ніколи навіть біля вулика. Я не бачив бджіл, я не знав, я не міг розлічити, от якщо б тут зараз літали якісь, я би не знав, чи то бджола, чи то не бджола, так як я з тим не сталкувався. І зараз от маємо то, що маємо. Так що, друзі, тут є медок. Кстати, парня звати Антон. О, це, мабуть, акація немножко, правда. Мабуть, подмішана, а хоча ні, біленька. Парня звати Антон, він цього року приїжджав з дружиною своєю. Березовець Антон, він, бачимо, вже має візиточки. Так що,
ну, це дві візиточки. Mm-hmm. Так що тут є доставка по Києву. О, бачите, друзі, якщо ви нас дивитесь, як хтось із Києва, а ви являєтесь не бджолярями, а просто любителями меду, знаєте, що є доставка по Києву, і от номер телефона. І, ну, і тут ще й на баночку. Так що потрібно завжди в житті щось робити, щось ризикувати, щось планувати, щось робити. Поліночка нам знову мішає. Поліночка, кажи привіт. Поліночку. Кажи привіт. Мурашка там по мамі лізь. Так що, друзі, ми в своєму житті, от навіть хто за нами дивиться, вже регулярно за нами дивиться, 4 роки, як ми знімаємо для вас відео, ви бачите, що ми зовсім не стоїмо на місці. Ми, якщо коли перший рік ми почали знімати, в бджільництві ми туди вже знімалися якийсь період. Ну, наприклад, наскільки воно все відрізнялося. На той період, коли ми почали знімати, у нас, ну, була так, якби така біда велика, згоріла хата. Ми потім навіть перший рік працювали на вулиці, коли ми демонстрували вам, як ми робили перші свої дерев'яні нуклеуси. Ну, вони не перші були, це вже були очередні нуклеуси мого ізобретення. Так що, ну, як воно все міняється, тільки із-за того, що не стояли на місці. Так як коли прагнемо кращого, роблячи дно, получаючи кращий результат, замічаємо, що вже після того, ну, к чому веду, друзі, не можеш із говна зразу зробити конфетку. Так не вийде. От для того, щоб ми зараз дійшли до своїх нуклеусів, а я зараз настільки емоціонально радий цим нуклеусам, ви навіть не уявляєте собі. Я зараз вже розумію, що це не нуклеус, то, що у нас є. Це вже, ну, це вже бомба, а не нуклеус. І для того, щоб до нього дійти, скільки потрібно було пройти етапів цієї еволюції цього нуклеуса, починаючи від першого свого нуклеуса. Друзі, мусимо нажати на паузу. Так, друзі, продовжимо. Поліна нас відволікла серйозними ділами. І так, друзі, так чому я все ж таки вів? Я вів до того, що, ну, не розпочавши колись давно питатися зробити для себе ідеальний нуклеус, ми би до того не дійшли. Начинавши з якогось першого, ми отримували позитивний результат, але замічали, що можеш отримати іще кращий, ми робили другий. Коли ми отримували той результат, який бажали достигнути в той період, ми замічали п'ятий недостаток, який теж рішали, ну, забрати. І за цього ми робили третій нуклеус. Потім ми отримали зараз бажаний результат, але замічали, що ще щось трошки можна вдосконалити. І ми робили четвертий нуклеус. І зараз ми, коли вже зробили оцей наш нуклеус, ми теж на ньому не зупинилися, так як людей, бажаючих було придбати одна з цих нуклеусів, ну, дуже багато. Дзвонили, писали, і ми все ж таки вирішили, що будемо їх робити для реалізації. Зараз робимо нову форму, робимо зовсім, ну, коли зробимо, туди покажемо. Так що бажаючих є. І к чому веду? Не розпочинивши один раз, ми би зараз до цього не дійшли. Так що не потрібно хвилюватися, не потрібно лежати і думати, що і так все йде. Все ж таки потрібно, якщо ви хочете досягнути якогось бажаного результату, потрібно працювати. Бо під лежачий камінь вода все ж таки не тече. Так що, друзі, Антону велике дякую за те, що вислав нам метку акації. Нагадую, що якщо комусь треба доставка по Києву меду, обращайтесь до Антона. Всім бажаю, щоб ви рано чи пізно досягнули свого бажаного результату. Ну і ми будемо продовжувати працювати, так як роботи ще дуже багато. Бо з кожним днем, коли ти щось зробив, отримав добрий результат, це тільки, ну, тільки прагнеш зробити ще краще. А я, ну, я цього, наприклад, тільки радію. І це явні приміри. Ви можете навіть, ну, далеко не ходити. Ви можете то все проаналізувати у нас на каналі. Що було 5 років назад, у нас, наприклад, було менше сімей, менше нуклеусний парк, і ми були змучені як собаки. Зараз у нас більше і того, і у нас купа свободного часу. І це тільки благодаря якимось, ну, якимось дійствам.
і в Одесі, як мінімум, якщо можете подивитися ролики 18-го року, де в мороз 15-градусний я на вулиці робив новий нуклеус, де я демонстративно, де я наглядно демонстрував своє бачення зробити краще. А не лінувався і не сидів вдома, пивши гарячий чай. Так що, друзі, не лінуйтесь, робіть, і рано чи пізно все вдасться. На цьому буде завершувати. Слава Україні! Героям слава!